на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику. 7:38 хвилин. Ми працюємо наживо. Наш номер 7692-40, код нашого міста 0512. Якщо будуть якісь питання, обов'язково телефонуйте та ставте їх до мене або до нашої спікерки. Сьогодні говоримо про серце, про його роботу і не тільки. До студії сьогодні завітала кардіолог вищої категорії кардіоцентру комунального некомерційного підприємства Миколаївської обласної клінічної лікарні Миколаївської обласної ради Алла Завгородня. Пані Алло, я вас вітаю в нашій студії. Доброго ранку. Ось одразу, коли думаєш про серце, ти не думаєш про здоров'я, насправді. Ти думаєш про те, як серцем часто маніпулюють, як часто ми можемо почути ось такі вислови: «Нерви мені серце», так, там «потрапив у саме серце», так, ось щось типу такого. Так. Але насправді ми ж цим маніпулюємо, а інколи ще й накликаємо на себе біду, тому що люди... Мабуть, я не знаю, не всі, так, але є такі, якщо щось не так йде в житті, кажуть, то в мене серце болить, серце переживає, дуже а часто. Потім це у щось виливається, тому що думки все ж таки матеріальні. Скажіть, будь ласка, що потрібно робити для того, щоб серце працювало добре? В принципі, ми ж можемо казати, що серце працює. Ми живемо, воно працює, воно ніколи не відпочиває. Тобто людина спить, гуляє, працює, а серце все одно скорочується. І за добу це близько 100-120 тисяч скоротинностей. Якщо підрахувати за рік, це вийде дуже велика цифра, а взагалі за все життя то там космічні цифри. Тому серце треба, звичайно, берегти, а зовнішніх факторів таких роздратовуючих дуже багато. А як його можна берегти? Так, ну, дуже часто ми розуміємо, що ось краще якусь ситуацію відпустити, десь не відповідати, аби ну, ось, серце не травмувати і не надавати ось зайвого навантаження. Ну, знаєте, взагалі такі гострі події, як, наприклад, інфаркт міокарда, стаються найчастіше у людей, які все, як то кажуть, тримають у собі. Тобто якусь негативну серця, реакцію, мабуть. І це також. Але треба трошки, звісно, як то кажуть, емоції свої зовні виводити, але так, щоб це на оточуючих дуже не сказувалось. Тобто якісь прогулянки, якісь психологічні такі релаксаційні вправи. Просто в серці дуже така багата інервація симпатична. Ото й весь адреналін, норадреналін, то, що в нас внутрі утворюється, коли ми нервуємо, воно ж потім, звичайно, впливає на серце. І можливо, не одразу, а з часом. Звичайно, звичайно. І ніхто не знає, в кого, коли це станеться і чим це закінчиться взагалі. Так, ось мені дуже цікаво, це міф чи це реальність? Кажуть, аби серце працювало краще, то на ніч необхідно пити склянку води. Ось чули ви про таке? Це, мабуть, не для серця, а взагалі-то як заспокійливо. Я вам хочу сказати, що краще зранку випивати склянку води, навіть перед сніданком, бо це, так запускає мовити, організм. Запускає шлунок та, і таке. А на ніч, бажано, якщо вже п'єте склянку теплої води, туди можна додати ложечку меду, щоб трошки теж заспокоїтись. Ну, це не касається діабетиків. Так, ось так. Чи можна ще якось робити там якісь вправи? Чи це залежить від образу життя людини? Зараз в нас така дуже велика проблема, мабуть, у всьому світі. Це загальна така гіподинамія, тому що комп'ютеризація повальна, і наші діти, і молоде покоління більше проводять часу за комп'ютерами, за різними гаджетами, і навіть багато є таких снімків, що вийшли на прогулянку і сидять всі на лавочках, і всі тримають телефони. Так. Тобто це вже не прогулянка. Дуже велике має значення просто рухливість. Тобто не обов'язково там робити якісь спеціальні вправи. Це може бути просто така прогулянка, ходьба з собачкою, з цікавою людиною, з подружкою чи з другом. Не менше 30-40 хвилин на день. Взагалі-то рекомендують таку добову дозу десь 10 тисяч шагів. І... Це для кожної людини, чи все ж таки, якщо у людини є, наприклад, якісь вже хвороби, ну, ми розуміємо, що це наша реальність, так, то їй, ну, принаймні, там 6 тисяч кроків робити ми в день. Ми говоримо про профілактику, тобто так, ми так. маємо на увазі або зовсім здорових людей, або, як то кажуть, що немає здорових, є недообстежені, так? Тобто люди, які не мають ще ніяких захворювань, або вони не знають, що вони їх мають, ну, на крайньому часі вони не такі вже дуже розвинуті. Тому середня така кількість –
десь 8-10 тисяч шагів. Якщо, звичайно, є якесь захворювання, і лікар сказав інакше, то тоді інакше. А так десь 8-10, а якщо треба скинути вагу, трошки схуднути, то там 12-15 тисяч. І великі навантаження вже такі вважаються, це більше 20 тисяч шагів. Так, але це, я думаю, потрібно проконсультуватися все ж таки в першу чергу з лікарем. Звичайно. І зараз, так як дуже помолоділа захворюваність серцево-судинна. З якого віку? Ну, якщо раніше ми казали з 40, тепер ми кажемо з 30, а з такою гіподинамією, мабуть, буде 6-20, то краще, звичайно, обстежитись, щоб точно знати, що немає ніяких таких протипоказів, і тоді можна ходити, можна плавати. Біг зараз не так рекомендовано, вважається, що біг – це вже велике навантаження, це стосується спортсменів або людей, які там готуються до якихось змагань, а так це просто ходьба звичайним шагом, от у такої кількості, як я сказала, десь 30-40 хвилин на добу. А які найрозповсюдженіші якраз проблеми захворювання із серцем? Що зараз на першому місці? Ну, якщо це брати все-таки трошки вікову категорію, старше 40 років, на жаль, то це ішемічна хвороба серця і це гіпертонічна хвороба. Це 90% складає. Якщо брати молодших, то тут можуть бути або вроджені якісь вади, проблеми, або якісь інфекційні захворювання важкі, так як зараз от вірусних захворювань багато, вони теж іноді, на жаль, мають дуже серйозні ускладнення на серце. Але все-таки це менший процент відносно іменно от ішемічних хвороб та гіпертонічної хвороби. Це два наших таких кита, на жаль, кардіологічних, з якими ми частіше всього сталкуємося. Так, чи маєте ви дані якраз там за 2019, початок 2020 року? Я можу сказати так, загальні цифри. Якщо брати, наприклад, по європейських країнах, то десь на мільйон населення виходить 1700 інфарктів на рік. По Україні це десь близько 1000 інфарктів на мільйон. І це говорить не про те, що ми живемо краще, ніж європейці, а про те, що в нас, по-перше, недовиявляються ці інфаркти, а по-друге, що, ну, наше населення трошки пізно звертається з цим. І ну, дуже часто це може бути вже через місяць. Є таке, ну, багатьох жаль, я зустрічала, так, поболить і перестане. Або таке, або боліло щось інше. Спина, рука, і люди лікуються у невропатологів або якимись народними методами, і взагалі не звертаються. Ну і потім зараз багато людей бояться, не знають, куди йти. Або... Ну, тим паче зараз із захворюванням на COVID-19 люди думають, також... щоб їх не поклали. А також це то, що уязвима категорія, наші такі старші, все-таки 50 років вважаються для цього ковіда. І тому вони теж бояться, не хочуть лишні рази йти десь в такі місця, де багато людей, де можна щось інше підхопити. Но все одно ковід, так сказати, меркне перед статистикою по інфарктам. Так, але чомусь про це говорять дуже мало. Згадую тільки, так, якщо вже щось непоправиме трапилось. Так, складно аналізувати причини, і я хочу сказати, що всі вірусні захворювання у людей похилого віку, вони заканчуються, як правило, якимись тромбогенними ускладненнями. Або це буде інфаркт міокарда, або це буде інсульт, і там тромбоз, просто трошки різні басейни. Інфаркт міокарда – це судини серця, інсульт – це судини головного мозку. Тому... там треба ще, як то кажуть, розбиратися, від чого помирають люди. Ну і, на жаль, багато вже онкологічної хвороби у цьому віці є, і вони також завжди тромбогенні. І чим старша є людина, тим більше в неї різних захворювань. Яке може стати фінальним, ніхто не знає. Ну, взагалі-то є дуже багато способів так називаємої вторинної профілактики. То, що ми з вами говорили, це первинна профілактика, здоровий образ життя. А вторинна – це прийом деяких препаратів, які способствують розрідженню крові і недопусканню якихось таких. Це вже якраз у віці, коли тобі за 50, правильно? Не раніше? Для чоловіків раніше, для чоловіків старше 40. Жінок це має значення, ну, може, трошки старшого віку, але це дуже індивідуально, це також повинен визначити лікар. Дуже багато є реклам по телевізору, по радіо, і я дуже, в мене до всіх велике таке прохання, щоб не слухали ці реклами, щоб все-таки йшли до лікаря. Або якщо ви слухали і вас там щось зацікавило, запишіть назву і уточніть у свого лікаря, у того, кому ви довіряєте. Це не обов'язково може бути сімейний лікар. Просто чи можна... Так, але зараз якраз ось у нас йде така реформа медична, так, що щоб тебе не боліло, в першу чергу ти маєш звертатися до сімейного лікаря. Так. І, на жаль, ну, сімейний лікар – це теж людина, яка теж може помилитися.
Ну, всі ми можемо помилятися. І відправити, наприклад, не до того лікаря. Так? Ось як ви зазначили, що ось у людини болить спина, і вона навіть не може думати і розуміти, що це щось пов'язане із серцем та з сердечними хворобами. Ні один лікар не зацікавлений, щоб комусь зробити погано. Це розуміло. Якщо якісь там людські фактори є, ми все це прекрасно розуміємо, але взагалі ніхто не хоче нікому зробити погано. І всі сімейні лікарі, як можуть, стараються людям зробити краще. Іноді вони, правда, йдуть на поводу своїх пацієнтів. Буває таке. Ну, це такі одинокі факти, ми не будемо їх обговорювати. А взагалі все одно починати треба з сімейного. І я ж кажу, якщо ви не довіряєте, або у вас якісь сумніви, можете проконсультуватися з декількома лікарями. І тоді, може, вам буде, як то кажуть, як більше співпаде думок, то, мабуть, є і вірним. Пані Оло, зазначте, будь ласка, для наших слухачів та для мене, як розпізнати ось ці дзвіночки перші, так, про захворювання серця, що може боліти і куди бігти, звертатися. Я думаю, що в першу чергу це у наш час. Головне звернутися дійсно до лікаря, але до якого ви нам зараз зазначите, а не до гуглу, так, як зараз. Якщо у людини щось заболіло, вони починають якраз ось гуглити, звичайно, шукати і вже ось зараз навіть більше себе накручують. Такий суперник, що з ним дуже важко боротись, бо приходять вже всі обізнані, або якщо самі не можуть їм діти, онуки, чи там якісь сусіди розказали, показали, і вони вже все знають краще лікаря. Стосовно болю, зразу хочу сказати, що колючий біль у ділянці серця взагалі майже ніколи не говорить про те, що якась є проблема з серцем. То більше нервова система, але це не означає, що не треба йти до лікаря. Просто іменно якраз некардіальні симптоми можуть насторожити, такі як, наприклад, дійсно біль у спині, особливо коли він пов'язаний з якимось фізичним навантаженням. Саме просте – це ходьба. Якщо людина йде і на якійсь відстані там 100, 200 або 500 метрів, їй не вистачає повітря, треба стати, подихати, або якийсь виникає дискомфорт навіть не у грудній клітці, можливо, це може бути у руці, у шиї, у нижній щелепі, то це вже такий серйозний, це вже дуже серйозний дзвіночок. Ось інколи буває, що мліє частина тіла, так, ліва? Буває, але це то, що вона мліє, треба теж чимось співставити. І взагалі-то тільки лікар може сказати, від чого вона мліє. Чи це хребет, бо захворювання хребта є у всіх, і остеохондроз з 20 років також є у всіх, але від нього не помирають. А от коли це чітко співв'язано з якимось фізичним навантаженням, то це вже дзвінок серйозний. Но цей дзвінок уже дзвонить, коли цій хворобі вже більше, ніж 10 років. На самих початкових стадіях, ну, ніяк вона не проявляється. І тому виявити її так дуже важко. А що можна робити кожному? Чоловік, жінка, немає значення. Особливо, якщо є якась обтяжена спадковість. Скажімо так, батьки померли в молодому віці, молодим це вважається до 60 років. Іменно від серцево-судинних якихось хвороб, інфаркт, важкі порушення ритму, мозковий інсульт. Це вже має значення, що можна навіть з 30 років почати обстежувати. Саме просте обстеження – це включає ліпідограму, тобто рівень холестерину, не тільки загального, а всіх його составляючих, сахар, цукор, тобто глюкозу крові, кардіограму, звичайно, і, можливо, ще якісь додаткові там аналізи, які призначить лікар. І якщо там є проблеми, то потрібно починати з них, щоб не допустити до того, чим може це все закінчитись. А яка норма має бути холестерину? Чи це на кожну людину своя норма? Так, ні, само і з, ні, цукром? І холестерин, і цукор мають свої норми абсолютно для всіх людей однакові. Буває, лабораторні показники там на якісь десяті долі відрізняються, але загальний холестерин має бути у популяції від 4,5 до 5 мм на літр. На загальний холестерин ми зараз не орієнтуємось, просто в сімейних амбулаторіях його часто роблять безкоштовно, і це трошки збиває з пантелику наших пацієнтів. Ми зараз не орієнтуємося взагалі на загальний холестерин. Там є така фракція, вона називається ліпопротеїди низької щільності. Тобто це так називаємо атерогенні ліпопротеїди, які здатні накопичуватися у судинній стінці і потім визивати атеросклероз, формування оцих бляшок і, можливі, потім якихось подій. Тому навіть якщо це коштує гроші, я хочу сказати, це не ті гроші, які не можна собі дозволити навіть в пенсійному віці. Щоб це бажано перевірятися раз на рік? Якщо частіше? Показники нормальні, то раз на рік. Якщо вони не нормальні, то, звичайно, частіше, і там вже лікар повинен вирішити, як це коригувати. Чи треба серйозні вже препарати призначати, чи може це просто
дієта, якась норма харчування, або це якісь, може, дієтичні добавки, або це буде комбінації того і того і того. Це, я вважаю, треба робити навіть з 20 років, бо зараз є така проблема, як сімейні гіперхолестеринемії. І якщо так уже йти по крупному, як то кажуть, то має значення, що їла мама, коли в неї дитинка ще була внутріутробна. Бо це також потім може зіграти таку велику роль в формуванні оцих самих серцево-судинних хвороб. Вони йдуть рядишком з онкологією. Якщо з онкологією зараз дуже важко боротись, навіть у самих таких клініках серйозних, світових, то з серцево-судинними захворюваннями ми вже навчились дуже добре лікувати їх, і коригувати, і профілактувати. Треба тільки від населення, щоб була якась віддача. Справа в тому, що ті препарати, які призначаються, вони будуть на дуже тривалий період. Слово «пожиттєво» я не дуже люблю використовувати, бо воно якось так звучить дуже, ну так, якось грустно, да? Ну, є таке. Але тривало, так. Чому тривало? Тому що, ну, по-перше, з'являються якісь нові методики. По-друге, як буде у пацієнта далі справи, можливо, ще якісь виникнуть проблеми і так далі. Тому це треба постійно підтримувати зв'язок з своїм лікарем, щоб вчасно зробити якусь корекцію. Так, якщо ми з вами на початку нашої розмови говорили так про склянку води, і це був на ніч якраз, якщо її випити, це міф чи ні, так? То ось є таке, що люди кажуть, а ви мені скажете, чи правильно люди кажуть, чи будемо коригувати це, що аби якраз розганяти ось цей зайвий холестерин, то необхідно пити 4 чашки в день кави, так? Але це не вважається, що з молоком, а ось саме еспресо, ну, чисто такої кави, не 3 в одному. Що ви скажете з цього приводу? Люди кажуть, ну, собі просто вони, скажімо так, роблять таку протекцію, що, щоб випити ще зайву склянку або чашку я кави? Я вважаю, що так. Ви ж розумієте, ви зараз відкриєте, там є, ну, просто тьма тьмуща різних рецептів, як в нас такий улюблений вираз наших пацієнтів, да, почистити судини. Чим можна чистити судини? Там різні комбінації, чесник, мед, лимон, і там, мабуть, і кава народна є. Народна медицина. Так, я розумію, що це все, мабуть, добре і гарно, але, по-перше, це можна собі зірвати шлунок і підшлункову залозу, і печінку навіть більше, ніж нашими препаратами. Немає таких досліджень. На жаль, розумієте, ми базуємося завжди на доказовій медицині. То, що було доказано в таких багатоцентрових дослідженнях, де приймають участь там сотні тисяч пацієнтів, і це по всьому світу. І то, що було доказано, тим ми можемо користуватись на практиці. А оці всі дані, це так, це ви правильно сказали. Люди себе виправдовують, що вони хочуть трошки більше випити кави. Ну, з вашого виразу обличчя якраз це зрозуміло про каву, що дійсно люди кажуть саме для цього, так? У нас не так багато часу залишається до завершення нашої програми. Пропоную ще розповісти про корисні звички для нашого серця, для роботи нашого серця. Корисні звички? Так, давайте назвемо це так. Крім того, що це повинна бути така активна фізична рухливість протягом дня, це повинна бути як можна більше вживаність на добу овочей і фруктів. Не менше кілограму. Взагалі-то, крім картоплі. Картопля – це крахмал, вона майже не корисна. Я одразу за картоплю подумала. Так, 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 всі чомусь нас. Ну, це наша національна їжа. Але це мають бути наші звичайні овочі і фрукти. Є така в нас харчова піраміда, тобто і яблука, і наші буряк-морква – це все клітковина. Вона навіть і вбирає той зайвий холестерин, який ми получаємо. А не кава. Кава – це так більше для смаку або для бодрості духу, так, але так. 4 чашечки, я думаю, це зайве. Далі, паління тютюнове – це категорично протипоказано, і якщо в когось є такі звички шкідливі, у чоловіків, у жінок немає значення. Це треба припиняти однозначно, бо це навіть гірше впливає на судини, чим алкоголь. Алкоголь в обмеженої кількості дозволяється, тобто він не протипоказаний, це не значить, що це треба, просто він не протипоказаний. Але, звичайно, то зловживати – то не треба. Так, так. Далі, як ви казали, позитивні емоції. Побільше дивитись щось таке приємне для душі, поменше оцих таких негативних фільтрувати новин. Фільтрувати інформацію. Так, звичайно, не приймати це близько до серця. Тобто, просто навіть не включати телевізор або інтернет, якщо ви там бачите, що ви відкриваєте, і зразу все починається з негатива. Там когось убили, зарізали і так далі, і так далі. Якісь ДТП. І раніше це все було. Просто це не афішували так дуже. Якось ми жили спокійніше. А тепер тільки всі новини з цього і починаються. Я думаю, що це не потрібно, бо це навіть гірше, ніж якісь фізичні важкі вправи.
то це основні такі моменти здорового образу життя. Побільше займатися чимось таким цікавим для душі, спілкуватися з цікавими людьми. І це дуже-дуже має велике значення, аніж ті фізичні вправи та харчування. Ось так. Тому в першу чергу думаємо про позитивне мислення так. І про гарний настрій. Нам зараз цього дуже не вистачає. Так. Так, ось на такій позитивній ноті будемо завершувати нашу програму на всі 100. Пані Алло, дякую, що завітали на нашу програму сьогодні зранку. Насправді не всі зранку так можуть прокидатися, але те, що ви сьогодні були і розповіли дуже важливу інформацію, можливо, хтось переосмислить свій образ життя, і це буде чудово. Що ж, завершуємо, буду прощатися з вами, шановні слухачі. Хочу нагадати, що за операторським пультом для вас працювала Любов Таран і ведуча Світлана Вовк, що обов'язково почуємось, мийте ручки з милом. 100% енергії ранку.